Пане Сергію, знаю, обмежені в часі, але хочу запитати, як оговтується сьогодні Одеса після того вчорашнього страшного удару. Росіяни не просто вдарили балістичною ракетою «Іскандер», а ще й з якимось касетним боєзарядом. Очевидно, людей теоретично могло постраждати ще більше, аніж і так ми втратили. Абсолютно вірно. Сьогодні в Одеському регіоні оголошено день жалоби. Це зрозуміло, тому що 5 людей загинули безпосередньо після цього удару. Наразі у лікарнях перебуває ще близько 20 постраждалих. Серед них 8 людей, які знаходяться у важкому стані. І 4 людей з цих 8 надзвичайно важкому. Серед них 4-річна дівчинка, якій вночі було зроблено операцію на серці. Молимося Богу і сподіваємося на наших медиків, що вдасться врятувати дитину, поставити її на ноги. Звичайно, переживає вся Одеса. Я знаю, що нас підтримує і вся Україна, і не лише Україна, а також наші співвітчизники за кордоном і не лише українці. Ситуація, звісно, говорить про те, що ворог спеціально бив такою ракетою. Ракета, яка мала бойову частину саме з касетним боєприпасом. Це суббоєприпаси, які в свою чергу мають у собі багато елементів, які є уражаючими. Тобто вони не лише вбивають людей, а наносять їм страшенні травми. І більше того, коли ворог застосовував таку балістичну ракету, це вже підтверджені дані, це «Іскандер-М», саме з касетним начинням, то ця ракета, вона накриває не конкретно якийсь військовий об'єкт або об'єкт критичної інфраструктури, якщо ми говоримо про місто, наприклад, або інший населений пункт, вона накриває площу. Тобто вона не дивиться, ці касетні боєприпаси, що вони там, куди мають влучити. Це площа, яка доволі велика. І ці уламки, ці осколки знаходили десь на відстані приблизно 1,5 кілометра від цієї відомої локації, де виникла пожежа. Це палац студентів юридичної академії, більш відомий не лише в Одесі, як будинок Гаррі Поттера. То, власне, ці люди і постраждали саме від цих уламків. Взагалі, використання касетного боєприпасу на полі бою, зокрема, а взагалі по мирним людям, це є порушення відповідних конвенцій міжнародних, відповідно, правила поведінки і ведення війни. Звичайно, що говорити про державу-терориста, про Російську Федерацію і міжнародне право, тим більше під час війни, не доводиться від слова взагалі. Тому ворог цілеспрямовано, і це можна доводити тими фактами, які я вже навів. Ворог цілеспрямовано бив саме по мирному місту, хоч ми знаходимося фактично при фронтовій зоні, тому що і море, і повітря, звісно, несуть загрозу перш за все, то намагався добитися того результату, щоб жертв серед цивільного населення було щонайбільше. І, власне, це диво, що постраждала така велика кількість людей, але могло бути набагато більше. Балістика, знову-таки, ворог з цими балістичними установками зенітно-ракетних комплексів, він працює за принципом «земля-земля». Тобто це не відбиття агресії з повітря, з Криму, наприклад, так, а це удари по цивільним населенням. Черговий терористичний акт. Чергова наша помста, вона не забариться. Відразу хочу сказати, жодних ознак паніки в місті немає. Місто, регіон працюють. Відповідні служби миттєво, підкреслюю, миттєво відреагували на те, що відбулося, і багатьох людей вдалося врятувати. Крайнє, пане Сергію, тільки запитаю, попереду 2 травня загалом, чи можуть потенційно, теоретично бути якісь певні провокації проросійські в тому числі? Ну, якщо ми говоримо про обстріли, давайте згадаємо 10 квітня і, власне, інші дні, але 10 квітня – це був день вигнання нацистів з Одеси під час Другої світової війни. І, власне, 2 травня, абсолютно вірно ви згадали, що це день української перемоги над російськими провокаторами, озброєними провокаторами. І це недопущення сценарію в Одесі, саме Донецького сценарію. І вдалося тоді нам вдалося тоді відстояти місто і зберегти тут Україну. Так от, власне, ми розуміємо про те, що можливі ракетні обстріли цими днями, тим більш великодні свята. Звичайно, так. Але базово залишається те, що війна триває, і бачимо, як ворог інтенсивно обстрілює саме південні терени нашої держави, і, зокрема, Одесу, Одеський район, ну і область у цілому. Що стосується ситуації з провокаціями,
то сили оборони, обласна військова адміністрація, міська влада, всі відповідні структури тримають ситуацію повністю під контролем. Якщо і якісь провокації там плануються або будуть виникати, вони будуть жорстко каратися і, звичайно, буде миттєва реакція на такі можливі дії. Але найбільша загроза, звичайно, це ракетні удари. Спасибі величезне, дякую, що доєдналися. Сергій Братчук був з нами на зв'язку, речник української добровольчої армії «Південь» був з нами. В етері, дякую, щиро, до зустрічі.